відновлення результативної роботи Українсько-американської комісії стратегічного партнерства привітав президент. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. І вже є здобутки. Так, за результатами засідання комісія оприлюднила спільну заяву, яка відкриває широкі горизонти партнерства. Це стосується спільної протидії російській агресії, продовження міжнародних санкцій проти Москви, інтеграції в НАТО, а також зміцнення торговельних відносин, збільшення інвестицій та посилення військового співробітництва.